Хворих на коронавірус в області за останню добу. Занедужали семеро дніпрян, троє криворіжців та один житель Павлограда. Загалом на Дніпропетровщині 1174 офіційно підтверджені діагнози ковід. Із початку епідемії померли 24 людини, а 1057 пацієнтів одужали. В Україні кількість інфікованих вже перевищила 57 тисяч. За останню добу виявили 809 нових випадків. В закладах стаціонарних перебуває 25 пацієнтів і 26 продовжує амбулаторне лікування. В 21-й міській клінічній лікарні перебуває 13 пацієнтів. З них з коронавірусною інфекцією 9 осіб і 4 особи ще очікують свій результат.